21 травня цього року Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. Щорічно цей день припадає на третю неділю травня. Ми вшановуємо всіх жертв політичних репресій, жертв комуністичних репресій від 1917 року і до розвалу, розгрому Радянського Союзу. Ці репресії проводилися під час червоного терору, оце з 1917 по 1921 рік, коли Радянська Росія окупувала Україну, а українська держава, на жаль, зазнала поразки. В 1920-х роках постійно йшли точечні вибіркові репресії. В 1930 році, коли почалася так звана колективізація, тобто закріпачення селянства, тоді були знов-таки масові репресії. Голодомор, геноцид разом з усіма репресіями – це пік репресій в Україні. Терор і репресії зачепили майже всі верстви українського населення – науковців, політиків, військових, священиків, представників культури та селян. Багатьох із них розстріляли, інші пройшли тюрми, заслання, каторгу, табори. За словами істориків, політика масових вбивств та катувань людей у росіян не змінилась і зараз, під час повномасштабної російсько-української війни. Кілька прикладів. 1919 рік, березень місяць. Чернігівська губчика, тобто тут у нас Чернігів, приймає постанову розстріляти двох громадян, це Цирюльник і Крот, за якісь контрреволюційні дії, жодних конкретних звинувачень. От просто взяти за контрреволюційні дії їх розстріляно. Більше того, там було ще, Прядка і Шарупу розстріляли за що? Прядка, увага, був вартовим гетьманської армії, тобто за службу в українській державі. Шарупу розстріляли за службу в петлюрівських військах. А ми дивимося, що в березні місяці, коли окуповували наші села, там Довжик і так далі, людей розстрілювали і коли захоплювали в полон, або просто чоловіків, які навіть не служили, за те, що вони колись служили, були в АТО і так далі, і так далі. Тобто нічого нового нема. Радянська влада завжди намагалася приховати сліди своїх злочинів. Місця поховань ставали режимними об'єктами КГБ. Місцевість розрівнювали бульдозерами. Доступ до відповідних архівів був заборонений, а деякі документи знищені назавжди. Тому точну кількість жертв тоталітарного режиму не можна назвати і досі, кажуть історики. Вважається, що в Україні, з того, що ми тільки обрахували, постраждала від репресій, тобто розстріляна, було ув'язнено і так далі, понад 10 мільйонів людей. Понад. Хоча всі дослідники одностайні в тому, що цифра набагато більша, просто-напросто її часто-густо неможливо більше порахувати, тому що відсутність документів, знищення документів і так далі. От. В Чернігівській області, на Чернігівщині, кількість постраждалих від політичних репресій – це кількасот тисяч людей. Тобто цифри величезні і страждання величезні. Нині російський агресор знову зазіхає на українські території, аби повернути свій злочинний режим на ці землі і знову катувати і вбивати безневинних. Проте цього разу він приречений на поразку, впевнені дослідники. Ми повинні пам'ятати, що якраз ті політичні репресії, це якраз показує злочинний характер того комуністичного режиму. Також ми повинні пам'ятати, що саме цей режим хоче відновити і, захопивши Україну, Путін разом з своїм російським нацистським режимом. І всі методички, всі прийоми якраз репресивної політики, вони проводять якраз так, як це робилося ще за Сталіна. І останнє. Тільки завдяки тому, що ми маємо власну державу, власні збройні сили, ці репресії навіть на окупованій території набагато менше. І ми визволені на своїй території і покараємо всіх, на відміну від комуністичного режиму, зараз будуть покарані якраз всі відповідальні за те, що страждали наші громадяни.